Військовослужбовці бригади «Спартан» Нацгвардії України відпрацьовують бойові стрільби з гранатометів та кулеметів. Тренуються бійці на запорізькому напрямку, каже військовослужбовець на позивний «Пекар». Сьогодні відпрацьовували злагодженість розрахунку СПГ. Поражали уявну ціль на відстані 800 метрів. Моя функція, щоб злагоджена робота в розрахунок. Навідник, заряджаючий, нападавач знали свою роботу і виконували добре. Я контролюю ціль, я отримую координати цілі, передаю їх навіднику дані. Він наводиться і по команді постріл робить вогонь. Постріл! Постріл! Зі станкового протитанкового гранатомету можна зруйнувати укріплення ворога та розбити його вогневі засоби. Танки, міномети та іншу зброю, розповідає військовий на позивний «Мажор». Проти піхоти осколочно-фугасні снаряди дуже ефективні. Кумулятивні, більшість підходять для техніки, тобто легкоброньованої, броньованої, і проти будинків завалити десь стіни, тобто повалити якісь огорожу. Ще одна група бійців опановує навички ефективного ведення вогню з кулеметів, каже нацгвардієць Сміт. Нам дають змогу відпрацьовувати навчальні постріли. Це в майбутньому нам допоможе влучати влучно по техніці ворога і виконувати наше завдання, яке буде поставлене перед нами нашим керівництвом. Аби покращити свою майстерність та навички володіння зброєю, нацгвардійці бригади «Спартан» тренуються щодня, каже Сміт. Олена Лисенко, Суспільне новини, Запоріжжя.